Усім привіт, мої дорогенькі. Я думаю, що кожен із вас час від часу чув такий вислів, як кишенькова Верховна Рада. І я сам весь час думаю, ну як це, що значить кишенькова Верховна Рада? Що там кажуть, у кожного олігарха є своя кишенькова Верховна Рада. А сьогодні був у главкомі, і мені пощастило дізнатися, що таке справжня кишенькова Верховна Рада. Я тепер відчуваю себе олігархом, тому що в мене є ось це. Це справжня, непідробна кишенькова Верховна Рада. О, тепер можна коли відчути себе справжнім олігархом, і коли тобі хочеться щось там швидко сказати, так, береш так, з кишені достаєш Верховну Раду, розкриваєш, кажеш: Ківа, іди сюди, є два слова. Або: товариш Гончарук, прекратіть гасати по Верховній Раді на своєму самокаті. І все, і відчуваєш себе справжньою людиною, а не отим всім, чим обично. Так що я дуже раджу, якщо ви десь побачите таку тему, називається Верховна Рада України, купіть собі Верховну Раду і завжди будете відчувати себе, ну якщо не паном президентом, да, то хоча б головою якої-небудь фракції чи чого-небудь такого. Ну або просто нормальною людиною, яка має власну кишенькову Верховну Раду. Люблю вас усіх, не повбивайтеся тут на межі патріотизму. Не забувайте, хто хуйло. Слава Україні!